Лайв-студія на сьомому каналі розпочинає свою роботу. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Як завжди, наша команда підготувала для вас найактуальніші теми. А почнемо ми з такої. Міжнародний банк реконструкції та розвитку виділить Україні 2,5 мільярди гривень для боротьби з епідемією коронавірусної інфекції. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова, пише прес-служба міністерства у Фейсбук. За її інформацією, 840 мільйонів витратять на придбання вакцин проти коронавірусу. Також частину коштів витратять на закупівлю додаткового обладнання. На цю тему ми поспілкуємося з експерткою з медичних питань. З нами телефоном Ірина Потоцька. Пані Ірина, я вас вітаю. Як ви нас чуєте? Алло. Так. Вітаємо вас. Я в ефірі. Так, ви зараз в ефірі, ми вас вітаємо. Добрий день. Отож, дивіться, отримуємо 2,5 мільярди гривень. З одного боку, сума начебто вражаюча, але з іншого, наскільки ці кошти дійсно допоможуть боротися з коронавірусною інфекцією? Ну, це... Вопрос, который, опять-таки, в первую очередь будет зависеть от того, насколько эти средства будут действительно использованы на необходимое, а не будут придуманы какие-то закупки, которые... Единственные вопросы, которые закроют, это откаты наших чиновников. Вот. На сегодняшний день по-прежнему все вопросы, которые касаются и диагностики, я имею в виду не только отсутствие возможности у пациентов сделать ПЦР-тест, потому что основная масса людей проходит это в частных лабораториях, но и основные виды лабораторных исследований, под которые помогают врачам правильно определиться со стратегией лечения. Это анализы крови, это показатели такие, как дедимер, прокальцитонин, которые в наших, к сожалению, поликлиниках пациентам не только не предлагают делать, но и даже по их просьбе, желанию в том числе не выполняют. То есть отсутствует полностью протокол ведения пациентов. Причиной этому является отсутствие реактива в государственных лечебных учреждениях. Следующий этап, который у нас по-прежнему остается незакрытым, это достаточное количество кислородных концентраторов и коечных мест, которые обеспечены были бы поточным кислородом. Ну, здається, повідомляється, що частину з цих коштів витратять на закупівлю додаткового обладнання. На вашу точку зору, якого сам медичного обладнання зараз вкрай не вистачає в Україні? Нам по-прежнему не вистачає кислородного оснащення, це перше. Второе, нам не вистачає комп'ютерних томографів, бюджетних, які б дозволили діагностувати пацієнтів. УЗИ аппаратов, которые, допустим, у тяжелых лежащих пациентов могут провести УЗИ легких, что тоже расширило бы картину понимания, потому что на данный момент времени, допустим, для того, чтобы в лечебном учреждении, в больнице сделать УЗИ легких лежачему пациенту, например, в отделении реанимации, необходимо вызывать частную клинику, которая приедет со своим аппаратом и произведет это исследование. То есть на самом деле, если говорить о оснащении нас и оборудованием, и лабораторными реактивами, все по-прежнему стоит на месте, как это и стояло там год назад. То есть мы практически не сдвинулись в осуществлении возможности помогать нашим героям-врачам вот, спасать больных. А как вы знаете, как бы это... Этот этап ковидный, вторая волна оказалась намного сложнее, намного агрессивнее, погибает намного больше пациентов. Простите. Безусловно, врачам не хватает возможностей лабораторной диагностики и возможностей клинической диагностики, которая бы позволила им справляться с болезнью. Я вас почув, пані Ірино. Дякую, що долучилась до нашого ефіру. Це була Ірина Потоцька, експертка з медичних питань. Почули її точку зору. І зараз до нашого ефіру відеозв'язковим долучаємо Святослава Лінікова. Це начальник відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я. Пане Святославе, я вас вітаю. Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Тож говоримо про ці 2,5 мільярди гривень, які отримує Україна від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Частина коштів піде на закупівлю обладнання і десь 900 мільйонів отримує загальний фонд державного бюджету за виконання показників успішності реалізації пунктів проєкту. Питання такого характеру, 2,5 мільярди, сума начебто велика, але з іншого боку є сумніви, що ці кошти будуть витрачені за призначенням. Чи є у вас такий скептицизм? Ну, я все ж таки більш оптимістично налаштований, тому що, по-перше, це міжнародні кошти, міжнародні організації доволі суворо дотримуються і досліджують правила використання цих коштів. Тож я сподіваюся, буду впевнений в тому, що ці кошти будуть використані саме за призначенням для закупівлі вакцин, витратних матеріалів та навчання наших медиків. 800 мільйонів цих коштів витратять на закупівлю додаткового медичного обладнання. Пане Святославе, якого саме обладнання наразі вкрай не вистачає в медичних установах? Ну, мова йде про оновлення холодильного обладнання, яке дуже є важливим для будь-якої вакцинації. Це і холодильники, це і термосумки, і хладогенератори, в яких і зберігається, транспортується вакцина. Це також можуть бути і комп'ютери, які необхідні для проведення вакцинації та проведення їх записів, і інша підтримуюча апаратура. І щодо вакцинації, ось у нас є інформація, що спочатку цієї кампанії саме в Одесі було зроблено трохи більше, ніж 6 тисяч щеплень. А у МОЗі обіцяють, що саме у травні буде значна вакцинація населення. Зараз вже люди готові вакцинуватися, чи ще є побоювання ось ці? Дійсно, що довше триває вакцинація, то більша кількість людей хоче зробити це щеплення. А вже ж люди побачили, що вакцина є безпечною, вакцина є ефективною. Також нас підтримує досвід міжнародний, наприклад, Ізраїль, який вже виходить з будь-яких карантинів і там навіть дозволили ходити без масок вже і в громадських місцях також. Тобто все далі інформація підтверджує, що вакцинація є безпечною, ефективною. Тому більше людей хоче. Ну, ось досить цікавою є або парадоксальною ситуація, коли на травневі свята не будуть робити карантин більш жорсткішим, а паралельно з тим Максим Степанов повідомляє, що після Великодня і травневих свят буде черговий спалах захворювань на коронавірус. Як ви прокоментуєте цей момент? Ну, а вже ж я б хотів сказати, що будь-які свята, особливо родинні свята, як є Пасха традиційно для України, вони є такою, можуть стати причиною для збільшення кількості нових випадків, як вже ми побачили після різдвяних свят. Тому щодо обмежень, можливо, варто було б більше зробити їх суворими. З іншої сторони, якщо ж ми робимо просто суворі обмеження, проте люди все одно їх не дотримуються, як, ну, наприклад, здебільшого не дотримувались червоного рівня, який досі триває в Одеській області, в Одеському регіоні, то все ж таки просто казати, що ми будемо робити щось суворіше, щоб накликати на гнів людей, які все одно будуть мітингувати і порушувати цей карантин, то в цьому є проблема. Все ж таки є дуже велике сподівання, що люди, принаймні, своїх родичів бережуть і не будуть відвідувати, принаймні, літніх людей, аби наражати їх на небезпеку в ці свята. Так, будемо на це сподіватися. І я вам дуже дякую за те, що ви долучились до ефіру лайв-студії. Це був Святослав Лінніков, начальник відділу промоції здоров'я Одеського обласного центру громадського здоров'я. Говорили про те, що Україна отримає 2,5 мільярди гривень на боротьбу з COVID-19 від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. І у сусідній студії вже знаходиться моя колега Ольга Голодова, яка готова озвучити тему наступної інформаційної години. Олю, я тебе вітаю. Вітаю, Женю, дякую тобі за твій інформаційний блок. І ти знаєш, поки ти спілкувався зі спікером, почула такі гарні новини, що в деяких країнах, на щастя, вже знімають карантин і люди повертаються до нормального життя. Як ти гадаєш, чи скоро чекає і нас таке щастя?
Я думаю, хотілося б це вірити, тому що думати це одне, а як воно буде насправді зовсім інше. Все ж таки все залежить від Кабміну. Поки що продовжувалися карантин до 30 червня. І я сподіваюся, що більше вже не будуть його вводити. І в нас все це піде на спад. Так, дійсно, деякі європейські країни вже послаблюють ці карантинні заходи. Я знаю, що у Польщі ось з дня на день також вже припиниться карантин. Дуже сподіваюся, що скоро ми забудемо, що таке карантин, що таке маски і у нашій країні. Так, дійсно, сподіваюся, і тим паче, що медики говорять, що зараз і сезонні захворювання підключилися до коронавірусної хвороби, тому маємо такі спалахи, і сподіваюся, що з потеплінням це закінчиться, піде на спад. Дуже хочеться в це вірити. А далі, готова озвучити тему нового нашого ефіру, зібрати 10 мільйонів гривень до Великодня. Таке завдання поставили собі батьки Дмитрика Свічинського, який бореться зі спінально-м'язовою атрофією. Про це згодом, а зараз у нас рекламна пауза. Дочекайтеся.